видно, вот сходит. Вона з часу нема, мамо. Ми не йдемо, не вийшли за оленями, ми вийшли за санрайзом. Нам лишилося вон до будинків дійти. Угу. І нас ще десь 7 минут. Вот він, він такий красивий. Зараз буде оцей от. О, теж покакав. З облегченням. Хвостик смішний, да. Як кот, як собачки, котики. О, дивись. Зараз все піде, я його знімлю. Ей, Майк. Ей, Майки. Вкусна травка, да, я вижу. Ей, Майк. How are you, Mikey? Oh, look at this. Hey, beauty. Вкусная травка. Okay, have a good day, buddy. Have a good day. Аж хвостиком замахал. Да. Okay.